Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про лісозаготівлю та реалізацію дров влітку. В гостях нашої студії директор філії Новомосковське лісове господарство державного підприємства «Ліси України» Петро Яловий. Вітаю вас. Добрий день. Розкажіть, будь ласка, як відбувається загалом заготівля дров і які дерева попадають під рубку та чому? Рубка – це в лісовому господарстві складний процес, який не робиться де попало, яким попало. Починається рубка з відводів. Відводи проводяться ланками спеціалістів, інженерами там, і другими спеціалістами, які призначають в залежності від видів. Рубки діляться на рубки догляду і на рубки там, санітарно-оздоровчі заходи. Це вже більш там, зрілий ліс, який потребує заходів. Вирубування там в залежності від там, чи всихаючих дерев, чи сухих, чи прибирання вже повалених загиблих дерев. Від цього і призначається рубка. Проводиться заготівля лісозаготівельниками, лісгоспа або найманими бригадами. Від чого і отримується продукція в вигляді там, дров та... Ви говорите відводи, це що? Відвод – це визначення ділянки, це перелік деревини, яка буде братися, це нумерація дерев, це відклеймування дерев, щоб ця ділянка мала ознаки, щоб там чітко було зрозуміло, скільки там продукції, який об'єм кубічних метрів, і щоб вона для всіх там, пересічних громадян чи других там, перевіряючих органів, щоб вони могли перерахувати, перевірити законність даного заходу. І які саме дерева підпадають під рубку? В залежності від рубки. Якщо це рубки догляду, то це в більшості це молодняки, молоді ліси. І вони теж призначаються спеціалістами або для прорідження, тобто дуже, коли висаджується ліс, його висаджується така маса, щоб в процесі формування вже деревостанів дорослих, там прибирається об'єм деревини. І в процесі росту до стилого віку прибирається там до 70% висаджених дерев. Прибираються відставші в рості, якісь хворі, усохші в процесі росту, або перегущені. Тобто від виду того, щоб... не залежить, це акація чи ялинка? Ні, так? Не залежить. Люба порода деревини потребує догляду. Коли деревина вже там, коли ліс достигає більш зрілого віку, то потім там уже призначаються санітарно-оздоровчі заходи. Це прибирання в більшості там теж або усихаючих, або всохших, або вже усох повалених дерев, або пошкоджених, які потребують прибирання, щоб далі ліс не заражувався шкідниками там, чи другими там чинниками, так. Пане Петро, яка реалізація саме по вашому лісгоспу новомосковському? В нашому лісгоспі реалізація складає в об'ємі до 8 тисяч кубічних метрів, приблизно десь в вартості до 12 мільйонів гривень. В якому населеному пункті купує найбільше? Найбільше закуповують люди, де більші міста, де більші населені пункти, де більше розташування людей, де більша плотність розташування людей. Це мегаполіси, кругом мегаполіса, це у нас Новомосковський район. А чим далі від міст, тим спроможність покупна менша. Ну і певно ж є незаконна рубка, так? Де її найбільше? Є незаконні рубки, на жаль, факти такі ми визначаємо і знаходимо і самовільні порубки, і затримуємо ці, як так називаємо, бригади чорних лісорубів. Нема такого конкретно такої характеристики там, чи розташування, що в одному районі є, в другому немає. Вони є в більшій чи меншій мірі скрізь. Так. Угу.
Але виявляємо, стараємось попередити, виявити і запобігти цьому. Коли людина опалює будинок дровами, коли найкращий час їх купувати і чому? Ми рекомендуємо купувати їх або навесні, або влітку. Чим раніше, тим краще. На це впливає багато факторів. Перше – це і потім нагрузка на підприємство, яке проводить заготівлю. Створюються потім черги. Люди, які вже вирішили придбати, вони хочуть придбати зараз, а не чекати якийсь тиждень-два чи місяць. Це перша така проблема для підприємств, тому що у нас завжди з року в рік у нас ми бачимо сезонність, покупна сезонність населення. А друге питання – це якість заготовлених дров. Вони повинні, навіть сухі дерева після заготівлі, вони повинні все рівно досихати. У них є дуже великий відсоток вологи, і він впливає на зменшення КПД вже деревини, яка буде потім спалюватися. То менше горітиме, так? Так, менше буде тепловіддача від куба дров. А які є види дров та яка між ними різниця, які краще обирати для опалення? Всі наші дрова, які заготовляються, вони йдуть твердолистяні, м'яколистяні або шпилькові, тобто хвойні у нас. Всі вони підходять для опалення. Трішки змінюється КПД, м'яколистні, вони найменше в них КПД, найкраще в твердолистяних порід. У них найбільша плотність деревини, найбільше КПД, але вони і найдорожчі. Щодо чорних лісорубів, трошки повернемось. Вони надають певної великої так шкоди нашим лісам, нашим насадженням. Розкажіть, якої саме шкоди задають браконьєри лісу? Що ви виявляєте, з якими проблемами ви стикаєтесь і наслідками? Тут не одна проблема, тут комплекс проблем для держави. Перше – це неконтрольована вирубка деревини і це перша фінансова проблема недоотримання податків сплачених, заробітних плат державі. Друга проблема – це те, що чорні лісоруби, вони знищують деревину, з нашого погляду, найкращу, ту, що ніколи лісгоспи ніколи не заготовують, тому що лісгосп вибирає або пошкодження, або які потребують прибирання дерева. А чорні лісоруби, вони знищують ту деревину найкращу, з найкращими характеристиками для того, щоб продати найшвидше, найдорожче, мабуть, і не вибирають. І, мабуть, це такий найбільший фактор. Так, це найбільший удар по бюджету. Так. І знищення, і кисень. Основне, це в нас ліси несуть захисні функції, тому ми втрачаємо ліс, втрачаємо наші міста, втрачають кисень. Можна сказати, нашим легеням буде складніше. Промислові міста втрачають кисень, так. А як громадянам, які помітили рубку, відрізнити, що це браконьєри працювали або це законна рубка? Законна рубка відводиться заздалегідь, навіть до початку вирубування, прибирання цих дерев. Там уже кожне дерево помічене за рубками на кожній деревині. Знизу на шийці корня деревини відбите клеймо, яке визначає, що це відібрана деревина в вирубування. І ділянка повністю відбита межа цієї ділянки, яка буде прибиратися, і остовбана стовпчиками по всіх кутах ділянки. Тобто це основні ознаки, які в процесі прибирання так, на кожній деревині залишається, на пню залишається клеймо, яке характеризує лісосіку, що це законно. Незаконна лісосіка, цього всього немає. Тобто... Якщо лісова охорона вже спіймала такого браконьєра, яке покарання на нього чекає? Якщо піймали людину чи групу осіб,
яка чиниться цю незаконну дію, то викликається слідчо-оперативна група поліції. Працівниками лісової охорони прораховується кількість, діаметр спиляних дерев і прораховується вартість збитку. В свою чергу поліція вже супроводжує матеріали і відкривається кримінальне провадження на порушника. Якщо це порушник там скоїв перший раз чи там невеликий збиток наніс, він відбуває покарання в вигляді штрафу, виплачує, скільки буде прораховано збитками, нанесеними ними. Якщо це вже особа чи група осіб повторно скоює це, то там уже позбавлення передбачає позбавлення волі до 8 років. Ну таке суворе покарання, але чомусь не бояться, так? Чомусь порушують, чомусь йдуть і піднімають сокиру на так, наші дерева. Мабуть, приваблює ця легка нажива чи легкі кошти. Так, тому варто, певно, назначити, як придбати офіційні дрова. Офіційні дрова можна придбати або в лісництвах найближчих до сел чи громад. Їх, мабуть, всі місцеві жителі знають, де найближче лісництво. Або через, зараз у нас є така «Дрова є». Так, соціальна програма. Програма, ну це не соціальна програма. Це державна. Це зараз... Сайт державний «Дрова є», на якому можна зареєструватися будь-якому громадянину держави і отримати в рік, закупити до 15 метрів кубічних дров для опалення. Виписати можна теж або офіційно через касу підприємства, отримавши всі документи, підтверджуючи це, або проплативши через рахунок банківський, який надає підприємство. Якщо покупець, людина, бачить якісь об'яви, там, чи звернення, що продам, і там якісь указані номера карток, чи там якісь інші такі невідомі рахунки, то це... Незаконна реалізація деревини. Це може бути черговою деревини. Шахрайською схемою. А в більшості випадків це шахрайські схеми. Так. Так. Пане Петро, чи є якісь соціальні програми по забезпеченню певних верств населення, які не мають змоги з них купити і придбати ці дрова? Так, в минулому році була, там, якщо не помиляюсь, постанови Кабміна визначені були об'єми допомоги прифронтовим зонам, громадам. Це соціально незахищене верство населення, це люди похилого віку, пенсіонери, це багатодітні родини. Їм визначала громада об'єм, який вони могли отримати, і їм завозили прямо до будинка, де вони проживають, ці люди. Ми сприяли в цьому, ми своєчасно реалізовували, заготовляли деревину і реалізовували в громади, перевозили, доставляли до місць, тобто повністю сприяли цій програмі, щоб вона була виконана. До вас звертались голови громад? Так, так. Це на рівні і області, і районів, і місцевих громад. Це все вирішувалось так. Пане Петро, чи вистачить дров у вашому саме лісовому господарстві, щоб забезпечити усі потреби населення? Вистачить. Якщо взяти аналіз минулих років, покупну як попит, спроможність і нашу виробничу спроможність по заготівлі, то вистачить всім. Але одне питання, щоб люди заздалегідь замовляли і не створювали ажіотаж. А дров вистачить всім. Так, тому зараз активно просувається інформаційна кампанія з приводу закупівлі, заготівлі дров влітку, так, в теплий період. Розкажіть, будь ласка, як правильно складати і зберігати дрова? Ну, якихось вимог таких, щоб до зберігання, до складання, їх немає. Дрова – це продукція, яка буде зберігатися дуже довго, десятки років, якщо головне, щоб деревина була накритою, щоб вона захищена була від осадків, якісь любі примітивні там навіси там чи накриття, щоб від дощ захист від дощу, від снігу.
і щоб провітрювалися, щоб вони завжди були мали найменший відсоток вологи, щоб доступ дати найбільшу користь так будівлі, там, яка опалюється. А якщо це великі, припустимо такі, так, брівна, а їх треба рубати зараз чи краще вже з приходом осені? Зараз краще, тому що чим буде менше об'єм цього деревини, тим вона швидше висохне і буде готова до використання. Які породи дерев краще топити? Ну, найкраще з... Всі гарні, найкраще твердолистяні породи, в них найбільше КПД, але найкраще сухі. Це саме які? Головне. Це, наприклад? Це дрова, акація, дуб, ті, що в нас заготовляються, ясень, ну, вся група твердолистяних порід. Але вони найдорожчі в лісгоспі. А ціни змінились в порівнянні з минулим роком? В нашому... Практично не змінились в нашій філії. На тверді породи вона куб вартує 1500 гривень, шпилькові хвойні 1020 гривень і м'яколистяні 780 гривень з ПДВ. Це кубометр? Кубометр, так. Угу. Добре, готуємо сани влітку, як то кажуть, і дрова також заготовляємо влітку. Дякую так. Вам за те, що завітали, дякуємо за експертну оцінку фахової поради. Нагадую, ми сьогодні говорили про те, як лісозаготівлю, про лісозаготівлю та реалізацію дров влітку. Гостем нашої студії був директор філії Новомосковське лісове господарство Державного підприємства «Ліси України» Петро Яловий. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас на YouTube-каналі «Відкритий» та читайте на сайті Open TV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068-123-48-54. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».